Не з вулкана Візувіте. Та там є активатори, та там є велика кількість. Доброго раночку! Доброго тобі раночку! Сьогодні буде чудова новина, бо я поділюсь з тобою тим. Насправді це захоплюючі історії сильних духом людей, віра у себе. Але починає дощити, нахмурилось. Дуже багато запитань. Тому обов'язково слідкуйте за моїми трансляціями. Ось ящичок. Я дивився вікно, попаду цей. Доброго раночку! Доброго тобі раночку! Сьогодні буде чудова новина, бо я поділюсь з тобою тим, що підбадьорить тебе зранку, зробить твій день яскравішим і наповнить кожну хвилину твого буття. І це не кава. Це навіть не ягоди з гори Помпею. Не з вулкана Візуві теж. Дивись до кінця і ти будеш знати. Поділюсь з тобою. Наш екстремальний риночок. Ми заходимо сюди. Так. Цікаво, чи те, що треба. Я думаю, дощить, так що те, що мені потрібно, є. А що мені потрібно? Так, зелень. Ой, краще привезли. Уху, let's go. Погано припаркували. Ми скупились. Ось ящичок. Я дивився вікно, походу цей. Походу парковка погана, але стоїмо. Тут ми знаходимось зараз з більшою кількістю зелені, трішки м'ята, трішки петрушки, трішки салери, трішки огірочків. Ось, зараз будемо розраховувати. Погнали! Супер круто, є, все, що треба, скупились. Я думав зараз познімати відео для того, щоб у нас там є план, мотиваційні відео, відеотренування. Але починає дощити, нахмурилось. Тому треба їхати, готуватися до вебінару, до трансляції. Якщо ти на неї ще не записаний, посилання в профілі, лінк. Там в боті ми тобі будемо давати сповіщення. Коли буде супер трансляція, де ти можеш задавати класні запитання. Ну і рухатись вперед до тіла твоєї мрії. Юху! Підготовка до зйомки відео і першим продуктом, про який я хотів сьогодні сказати, щоб твій ранок, кожен ранок був максимально бадьорим, наповненим. Це от цей продукт, про який, можливо, навіть знають багато людей, але дуже мало їх використовують. Це не є щось нове, це взагалі історично важливий продукт для того, щоб ми жили і жив весь світ. Але ми забуваємо про цей суперпродукт. Яка причина, що ми забуваємо? Нам промивають мозок великі імперіальні компанії, які там, переходячи від табака до суперфудів, фастфудів і тому подібного, пихають тобі якусь інформацію, яка, в принципі, не є доцільною. Не потрібно вірити у це. Треба довіряти собі і вживати щоранку. Це перший продукт, який я сьогодні рекомендую, щоб кожен ранок був твій бадьорим та наповненим. Вода. А краще трішки тепліше для того, щоб стимулювати твій жовчний, для того, щоб жовч виділялася краще. Ну, якщо в тебе немає жовчного, нічого страшного, твій метаболізм, перистальтика буде краще, якщо ти будеш це робити. І зауваж, дуже важливе поняття, це також ферменти, ензими, які виробляє твоя підшлункова, будуть гарно працювати. Ось такий лайфхак, далі продовжуємо. Будемо говорити про це! Далі ще має бути два. Після мийки машини я вам не показував, тому що ви вже бачили, як я старанно ручками бумаю машинку, але зараз ми йдемо знімати оцей парк вам відео. І зараз тримайте
тримайте. Другий лайфхак – ранкової величезної енергії, величезного потенціалу, величезної радості. Це... Це кусочок чорного шоколаду 85-99% какао вмісту. Не дайте себе обминути. І це буде приводити сильну активацію. Та там є активатори, та там є велика кількість того, що не треба. Ну, трішки, чуть-чуть наркотику, ну, чуть активатори, кофеїнчику. Але там є багато мінералів поживних для нашого організму. Звісно, якщо ви візьмете менше 85, ну тоді у вас є ризик недоотримати, а то й переотримати надлишок чогось іншого, так? Не варто цього робити, тому давайте зараз так, закріпимо водичка, стаканчик 200 мл і шоколад. А я погнав знімати для вас відео, історії, тому що вже не збиралося більше 5, але я от ніяк не можу зібратися і записати, тому що це потребує часу насправді. І я зараз буду робити це. Погнали! Дякую вам! Оце так історія. Розкажу, не повіриш. Чому? Дивись, слухай уважно. Приходить Кирил, каже, Ростик, я люблю диван більше, чим мою дружину. Я такий кажу, ого, тільки ви їй цього не говоріть. Ми з ним домовилися, і він казав, що не буде цього говорити. Але давайте перейдемо до серйозних справ. Він запитав мене, я люблю грати ігри комп'ютерні, я люблю сидіти за телевізором, я люблю дивитися якісь там телепередачі, серіали, я це люблю. І я люблю їсти. Чи ви мені зможете допомогти схуднути та виздоровіти? Я сказав, першим я займаюся, тому що я дієтолог, другим подивимося, як їжа вплине на ваше здоров'я, а як правило вона впливає позитивно, тому що це раціональне харчування, де ми наповнюємо ваше тіло усім необхідним. Він сказав, добре, давайте почнемо діяти. Але я боюсь, що моя лінивість, така невпевненість у завтрашньому дні може все зруйнувати. Я кажу, я є для цього з вами, ми в приватному супроводі. Боже, скільки можна повторювати? І я повторюю це завжди, тому що це важливо. Люди, які приходять, такі як Кирил, вони мають дуже сильний страх, що треба там вкалувати. Ну, з СССР ще, так? Ні, проходить 2 місяці. Кирил сам хоче робити активність. Не просто походити по вулиці своєю собачкою. Кирил хоче тренуватись, Кирил хоче бути наповненим, Кирил хоче довіряти тренажерам, всім в парках оцих, знаєте, є оті зони для тренувань. Мене рве туди, в мене стільки енергії. Я кажу, о, Кирил, я з ним впізнаю, ви читали нашу переписку з самого верху? Він каже, та, читав, Ростику. Я не знаю, що відбувається, в мене енергії багато, я, знаєте, я не знаю, мені так подобається, я хочу це. Я не розумію, чому. Люди не розуміють. Бо в них приходить енергія, приходять мінерали, приходить наповнення, без голоду, без пігулок, без спортивного харчування, без гормонів. Вони такі, вау! Та це крутіше за енергетик. Але, на мій погляд, це робота підшлункової стабілізовує. Це інсулін, глюкагон починають гарно функціонувати. І постійний сталий рівень енергії, функціонування кишківника забезпечує класний рівень серотоніну, подальшу мелатоніну, тому що гарно людина спить, бо це йде перетворення цього гормону щастя, тому апріорі, якщо ти нещасний в день, твій сон також буде нещасненький. Ось така вам історія, надихаюча, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, буде більше таких історій, які вас будуть надихати, тому що Кирил не один, таких мільйони людей по цілому світу. Підписуйся, побачимось далі. Хо-хоу, ми гадуємо на мензахи фантастика. Ескрібе Кирил. Дісе, Рос, міра, я стою тан баго, що не можеш скрір. Ми густа софа, ми густа дескансар, мірар ТВ, асер алгунос хугеттес дентро де орденадор, сі, ми густа есте коситес, що... Ну, ми густа моверме. Я стою мас баго, що мі гато. І верда, cuando él me estaba preguntando, una pregunta que daba miedo empezar a hacer una comida racional conmigo, con mi apoyo personalizado, es un miedo que tienen miles, miles personas. Él dice, Ross, yo no creo que puedo sin actividades, sin ejercicios dar mi cuerpo. No creo. Y él tenía circuito donde salud se rompió, peso subió. Él dice, quiero bajar peso, mantener mi salud y mejorar. Yo digo, con primero yo te puedo ayudar porque soy dietista, pero con segundo,
vamos mirar cómo comida te va a ayudar sin hambre, sin pastillas, sin hormonas, sin suplementos deportivos. La verdad. Y él dice, ok, vamos, ok, me apunto. ¡Pam! Empecé. Un día, segundo, tercero, fue un mes. ¿Y qué tú piensas? Después de un mes, él dice, mira, Ross, me gusta un poquito pasear. No sé, cada tarde ahora estoy paseando con mi perrito, me encanta. 2 meses. Mira, Ross, me encanta, yo no sé, tanta energía. Yo quiero ir dentro de un gimnasio, entrenar duro y ponerse con sudor. Ay, no sé qué pasa, ¿por qué tengo tanta energía? Chico, que estaba empezando con miedo que no va a tener energía, después de 2 meses va a tener energía, sin hambre, sin pastillas, sin hormonas, sin suplementos deportivos, solo con comida. ¿Por qué? Mi opinión, eso, equilibración de los riñones y estrés, vamos a decir. Vesículas que están produciendo hormonas, adrenalina, cortisol, noradrenalina. Pero también, una cosa importantísima, es pancreático, que puede producir insulina glucagona desequilibrado. Y cuando se equilibra, se sube más energía. Serotonina, que se produce dentro del día, cuando nosotros comemos bien, con fibra buena, después dormimos bien, porque nosotros tenemos melatonina alta. Y eso un paso a paso que podemos realizar cada día para ayudar a nuestro cuerpo. Y él no podría creer que va a tener tanta energía y después proceso de adelgazar, subir volumen de salud, vamos a decir, ¿no? Se subió, ganas se subieron. Y van a subirse, porque él, como circuito abierto, con alastaz, hace nuevos éxitos dentro de su vida. Eso es normal, eso es como vive. Él vive con este mundo, él está adaptando este mundo y notando cambio. Suscríbete a mi perfil, nos vemos también. Yo voy a te dar más historias interesantes sobre mis clientes que te van a motivar y te van a ayudar mucho. Suscríbete. Пише бабуся travel blogger, яка правильно, яка подорожує дуже багато, але в тих подорожах вона назбирала зайвий багаж. І знаєш, якби це було в валізі, вона б могла давно це скинути. Але, на жаль, багаж назбирався в її тілі. І каже, дивись, я дуже люблю подорожувати. Вона подорожує своїм чоловіком в різних куточках світу. Один тиждень не в Австралії, другий тиждень в Азії, третій тиждень в Америці. Тобто вони так подорожують часто, що я, напевно, так часто не міняю шкарпетки. Але секрет нікому не говоріть. Ну, добре. Жарти жартами, але вона мені пише, що прийшов час змінювати цю рутину, тому що їхні подорожі можуть скоро закінчитись. Я кажу, чому? Тому що мені будуть прописувати лікування. Вона каже, що в неї захворювання, там хронічне захворювання, яке потребує там щотримісячної перевірки, а в подальшому і збільшиться. Вона каже, я би хотіла не бути прив'язаною до міста. І я розумію, що в мене є страх, що я не зможу харчуватись нормально на паромах, у літаках, чи десь там, де я буду знаходитись в інших країнах. Мені страшно, Ростику допоможе. І ось Лордес. Проходить 2 місяці. На 3-й місяць вона пише мені повідомлення-сповідь. Це повідомлення-сповідь я кидав в соцмережі, в Фейсбуці, ви можете почитати. Вона також написала була свій фідбек у вигляді такого великої історії, великого тексту. Але основне, що вона сказала так. Раніше я думала, що їжа, яка мене оточує, обирає мене. Тепер виявляється, що їжу обираю я. І вона завдяки тому, що раціональне харчування прийшло вихором її життя через проблему, це була точка мотивації від, вона пробила застій. Вона здобула можливість вибирати їжу, бо вона каже, знаєш, їжа мене оточує всюди. Слава Богу, їжа є усюди, і я тепер вибираю ту їжу, яка мені допомагає бути стрункішою. Моє от заокруглення, випухлення оце, накопичення проблем, які вона відчувала таким важким багажем, зникало. І починає зникати ще швидше. Активність виростає. Бажання отримувати більше емоцій і радості від подорожів теж нікуди не ділося. Тобто каже, о, там же пенсія. Ні, вона хоче отримувати насолоду, вона її отримує. Ця насолода приходить до неї, бо вона її впускає. І в першу чергу вона також отримує більший концентрат уваги, та, на чомусь такому прекрасному. Саме тому, що харчування теж підсилює гормони дофаміну, серотоніну, ендорфіни під час активності хорошої. Це все впливає на тебе,
на твій стиль життя, тому купуй Lourdes, і якщо ти багато подорожуєш, це також стосується тебе. Впроваджуй раціональне харчування, щоб більше дізнатися, як це зробити, підписуйся на мене або пиши мені в WhatsApp. Будемо діяти. Не обіцяю, що є місця, якщо будуть, ми обов'язково тобі допоможемо. Дій! Uno mensaje. Ros, soy viejita, pero me gusta viajar mucho. Y ella ha tenido problemas. ¿Por qué? Porque dice, yo estoy viajando siempre. Un día estoy dentro de Argentina, un día estoy dentro de Australia, otro día dentro de algún país de Asia. Pero, ¿sabes qué? Y me dice la verdad. Dice que estoy engordando y con mi marido estamos viajando. Nosotros disfrutamos, pero mi médico me dice que falta poco, voy a tener tantos problemas que necesito entrar de mi ciudad, donde yo estoy con mi médico, cada 3 meses porque estaba creciendo una enfermedad crónica. Y ella, este señal, pensaba aprovechar para ayudar al cuerpo. Escribe a mí y dice, Ros, mira, yo quiero que esta situación que yo tengo, un poquito mejorar, pero tengo miedo porque estoy viajando, estoy dentro de algún barco, avión, dentro de algunos países que tiene comida rara, ¿no? Que dentro de Asia no sé qué comer. Y verdad que tengo 2 problemas. Y un problema, motivación, que se sube porque tiene enfermedad, tiene sobrepeso. Y otra, que tiene problemas, que va a tener miedo adelante con comida. Y yo digo, oh, tranquilo, tranquilo. Y después de 2 meses, Lourdes está mejorando su salud. Gracias a comida racional, ella está ayudando a su cuerpo. Tú puedes mirar reseña, opinión que ella escribe dentro de mi página Facebook o Google. Ella está escribiendo una historia fantástica. Yo no quiero comentar porque cerca de llorar. Esta historia me gusta. Ella dice que, ¿sabes, Ros? Ahora yo entiendo una cosa. Que yo estoy eligiendo comida que está cerca de mí. Y no comida está eligiendo a mi hambre o algo. Comida que yo necesito comer, yo como y siempre encuentro. ¡Wow! ¿Dónde yo estoy? No importa. Yo encuentro comida que pide mi cuerpo. Por tus recomendaciones, por parte de comida racional, ella está adelgazando, pierde volumen de enfermedad que tiene. Eso es una historia fantástica que te va a motivar, porque Lourdes, que como todas personas que gustan viajar, no saben, están perdidos con este qué comer, qué no comer. A veces mejor comer que no comer, o a veces mejor no comer que comer. Y todo depende, pero mucha gente no sabe y no pueden aprovechar, no pueden decir a propia confianza que hacen algo después, bien o malo. Por eso, suscríbete a mi perfil, cualquier cosa o ayuda tú necesitas para apoyo nutricional, escribe en mi perfil, también tiene WhatsApp. No quiero decirte que tengo plazas libres, pero cualquier cosa, yo hago todo posible para ayudarte. Suscríbete a mi perfil. Gracias. Один українець, мігруючи за кордон, мав мрію подорожувати там, де ростуть пальми, там, де є пляжики. І знаєте, як би це не було дивно, українця звали Петро. Петро, написавши мені, каже, Ростик, ти вже давно проживаєш в таких місцях, можна тебе дещо запитати? Я кажу, давайте, Петро, запитуйте. Я не дуже люблю допомагати стосовно якихось рекомендацій, бо в кожного є свій смак, та? Тобто в кожного є якісь місця, локації, чи то Іспанія, чи то Італія, чи то Греція, те, що їм подобається. Я можу дати мій якийсь погляд, я коротко можу дати якусь відповідь. І він мені пише, Ростик, знаєте, мене більше цікавить, де я би міг трішечки зігрітись, трішечки побачити пальм, трішечки побачити пляжі. Я кажу, добре, а де ви зараз знаходитесь взагалі? Чому ви в Іспанію мігрували і зараз не маєте там пляжу, не маєте нічого? Він каже, я мігрував в сам центр, він був в Мадриді в той час. Але я, каже, хочу, щоб приїхавши на пляж, я бачив свій прес. Я кажу, вау! Він каже, я розлучився, каже, ситуація в нього була така досить стресова, так як в кожного зараз в житті багато стресових якихось штук. Він каже, мені треба підтримувати мій ментальний стан, і я хочу свій прес, хочу, знаєш, ловити погляди. Погляди, які не такі, які, знаєш, заздрісні, а добрі погляди, натхнення. Хочу мотивувати підлітків, хочу мотивувати своїх дітей. Ну, прекрасно, кажу, Петро, ну в чому проблема тоді? Каже, Ростик, я от
хотів би тебе запитати, куди я саме міг би поїхати, та на відпустку. І друге, я хочу з тобою стартувати. І Петро, знаєте, що отримав? Петро, він не мав пресу ані близько. Він каже, в мене є 2-3 місяці. В нього було зайвих 25 кілограм. Він не міг собі дозволити так швидко схуднути і отримати прес. Я йому кажу, давайте будемо реалістами, Петро. Нам потрібно зараз з вами взяти і допомогти тілу. Прес він появиться, просто поступово треба діяти, періодизаційно. Петро спочатку пропав на цілий день. Я дивувався, він нічого не відповідав. Я кажу, добре, окей. В принципі, він втратив місце. На жаль, там були місця, які заброньовані. І він його втратив, і довелось йому ще тиждень чекати в подальшому. Але він прийшов, каже, Ростик, я готовий 5 місяців, а потім я стартую на відпочинок. Що ви думаєте? Петро досягнув свого пресу. Петро зараз надихає інших людей. І він каже, Ростик, я не лише своїх дітей надихаю. Підлітки на мене дивляться, коли я йду по пляжу, на площадці. Каже, я зараз є зразком, боже, я про це мріяв. З мене всі знущались, він каже, всі знущались. Тепер він зразок, тому що він зробив щось таке більше. Він подолав те, що не може досягнути більша кількість людей. Якщо б прес був так легко от досяжний, більшість людей ходили б такі підкачені, з торсиком, з пресиком гарним. Ага, не тут-то було. Ось так Петро досягнув свого результату. Якщо ти мрієш про свій прес, якщо ти мрієш про своє здоров'я, адаптацію, натхнення, надихати інших людей, то підписуйся на мій профіль, євродієтолог тобі допоможе. Тобто я, Ростислав Романів, підписуйся. Хо-хо-хо! Un día maravilloso, estoy tomando cafecito y me está escribiendo Petro. No me está preguntando nada por adelgazar, subir masa muscular o algo. Él dice, Ros, mira, yo estoy saliendo desde Ucrania y yo quiero aprovechar mi vida, poquito cambiar mi vida. Él tenía divorcio y todo. Y dice, Ros, ¿puedes recomendarme playas donde yo puedo calentarme un poquito, que agua está buenísima, que puedes recomendar? Yo normalmente no estoy dando ninguna idea porque para cada persona eso es algo especial, ¿no? Cada persona tiene su mundo, su pensamiento y yo puedo dar mi competencia, así que yo tenía antes alguna experiencia grande o pequeña y yo estoy siempre diciendo algo, ¿por qué no ayudar? Sí, claro que ayudamos. Y una cosa que Petro estaba preguntando, dice, Ros, mira, yo quiero o tengo sueño aprovechar un día paseando a una playita donde están palmitas buenísimas, arena perfecta, sabor o olor de mar, ¿no? Y me encanta pasear con mi abdomen. Yo digo, ¡wow! Pero Petro, estoy preguntando, tú estás dentro de España, ¿por qué no tienes playas? Él dice, yo estoy dentro de Madrid. Tengo sueño dentro de 3 meses conseguir este resultado para realizar mi sueño. Y yo estaba diciendo una realidad, que situación que él tenía 25 kilitos encima. Yo digo, no. Petro, no puede ser que vamos a adelgazar tan rápido para molestar a tu cuerpo, pero cuando una vez hacemos todo bien, tú vas a tener un resultado fantástico. Y él se poquito enfadó. Se perdió y un día no me escribí nada. No sé, pero perdí su plaza, tenía plaza reservada para él. Y él, después de volver a escribir a mí, tenía que esperar una semana para empezar. Qué raro, ¿no? Porque no quería perder 2 meses y perdí una semana y después 5 meses cogí para apoyo en nutrición. Y él estaba después diciendo a mí que su sueño estaba realizado. Nosotros podríamos hacer poquito más estético abdomen, sí, podríamos trabajar poquito más, pero él dice que va a volver para hacer un abdomen más cuerpito, con masa muscular buena, pero él tenía sueño realizado y estaba motivando a sus hijos pasando dentro de la playa, motivando gente que están pasando ahí, motivando jóvenes. Él dice, Ros, yo estoy motivando personas. Antes todos me decían que yo estoy siempre haciendo algo mal. Y ahora yo estoy a tope. Yo estoy un por ejemplo para personas. Increíble. Sí, y ahora él sabe cómo comer bien, comida racional y cómo entrenar racional. Por eso, poco a poco, tú puedes realizar tu cuerpo de tus sueños. Suscríbete a mi perfil. Cualquier cosa, tú puedes mandar dentro de mi perfil WhatsApp. Y nos vemos. Gracias que estás conmigo. Contigo, Ros, nutricionista y dietista con comida racional. ¡Uh-huh! Ви не повірите, зйомку завершив, історії розповів.
Записав сьогодні лише три історії. Насправді, розказати все до деталей настільки деколи буває важко, але хочеться, щоб кожен відчув ту деталізацію, щоб кожен зрозумів, що історія – це щось таке, де кожна деталь відіграє роль. І ти такий думаєш, ого, саме в цій історії я виклався на 1000%. І знаєш, я декілька разів перезаписував, там у мене були якісь нюанси, тому що я забував щось важливе, такий, боже, ні-ні, це я не можу пропустити, та? Тому що мої підписники мають знати правду, мають знати ту істину, в яку варто би було вірити хоча б як мінімум. Та? Ось, я так стараючись перезаписувати, ти в цьому відео побачиш далі інформацію, або перед, навіть зараз, ти вже бачив деякі уривки з тих відео, історій. Насправді, це захоплюючі історії сильних духом людей, віра у себе, як я завжди наголошую на цьому, так? Але не в одній вірі сила. Коли ти маєш сумніви, ти далеко на сумнівах не заїдеш. Сумніви треба долати, а щоб їх подолати, треба знайти їм переконання. Твій мозок просто так не скаже, а, ну окей, типу, забий. Ні-ні-ні, такого не буде. Твій мозок буде давати тобі радість. Буде давати тобі натхнення, буде давати тобі наповнення. І тоді тебе вже перенесе у той простір, де та реальність, яку ти мрієш, бажаєш, буде ну, просто у тобі. Та? Я колись там мріяв прогулюватись, коли тепленько, сонечко в будь-яку пору року. Та? Тобто для мене це там 8 років тому під час міграції це було щось таке недосяжне. Ти завжди можеш перемикатися, вірити, і Бог тебе направить туди, там, де ти отримаєш нові результати. А тепер ділюсь з тобою третім топ-прикольним таким імпульсом для того, щоб ти отримала енергію на цілий день. Скажеш, Ростик, знов треба пити якийсь там кактусовий настій. А зовсім ні. Не треба пити кактусового настою, друзі. Зробіть розтяжку. Зробіть просто розтяжку. Цього буде достатньо. І це буде прекрасно. Це працює. Це якраз захоплює. Це дає натхнення. Розтяжка, вона активує м'язи, вона запустить ендорфінові процеси, саме їх виділення. А якщо в тебе система не поломана нервова, то там має бути дуже класний результат. І він і буде, я вірю в тебе. Хо-хо-хо! Підписуйся. Ну що ж, дознято. Ми готові вирушати до того, щоб проводити трансляцію з нашою клієнткою. І знаєте, я хвилююсь, тому що клієнтка, яка вийшла, вона вже більше півроку, чим не зі мною. Мені цікаво обговорити всі деталі, як вона перейшла в харчування, як вона вийшла з нього, які були страхи до, після, всередині, як вона зараз живе, як її рідні близькі, тобто, бо це теж дуже важливий аспект. Дуже багато запитань. Тому обов'язково слідкуйте за моїми трансляціями, підписуйтесь на мою сторінку. Отут саме нажимайте кнопочку «Підписатись». Також можете знайти Романів Ростислав, євродієтолог, у соцмережі Instagram, Facebook. Також там слідкуйте, завжди будуть наголоси на те, що ми будемо проговорювати з моїми клієнтами, які вже пройшли, щоб вони вас більше надихали. А ми стартуємо і бажаю тобі продуктивного часу доби!